Полювання на рашистів та їх бронетехніку продовжується. Протитанкісти 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України знищили дві бойових машини піхоти окупантів сучасного вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Ефектне відео вони опублікували у Телеграмі. Як зазначив у дописі командир протитанкового підрозділу, крок за кроком наші Збройні сили продовжують палити та перетворювати на металобрухт ворожу техніку разом із загарбниками.